Думаю. Перек Антон. Тижня річ далеко. Піванова цілиця. Толешич Тихомір. Торвінац Жейко. Тот Томислав. Траліч Тихомір. Турк Мирослав. Турк Пеп. Тусович Дан. Ушек Райко. Валю Овер Мирко. Валю Владимир. Басич Мирко. Qu'est-ce que vous faisiez dans vos communs en tant que Français? Ah bah, j'étais engagé, volontaire. Et puis, on a perdu. Благодарю вас.